8,5 років в'язниці за мішок моркви та картоплі. Такий термін намалювали в окупаційному Джанкойському райсуді Криму для Олексія Кисельова, якого минулоріч викрали на Херсонщині. Колишнього капітана корабля українських ВМС «Славутич» окупанти визнали винним в нібито організації морської блокади Криму та участі в батальйоні імені Номана Челібіджихана. Докази жалюгідні. Підставний свідок ФСБ и кілька мешков овощей. В соответствии с доказательствами, которые представило уже обвинение, то, что он привез картошку и морковку в батальон, подтверждалось только показаниями одного свидетеля, господина Зайтулаева, который был освобожден от уголовной ответственности по этой статье и проходит свидетелем по абсолютно всем аналогичным уголовным делам, где он вспоминает любые фамилии, которые ему скажут следствие. Російські окупанти схопили Олексія Кисельова наприкінці липня минулого року у Генічеську на Херсонщині. На території місцевого профтехучилища номер 17 його катували струмом. Згодом перевезли до окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, де продовжили знущання. Маючи проблеми з суглобами та зламані ребра, він просив про допомогу медиків. Але російські тюремники традиційно це ігнорували. Українські воїни відбивають російську навалу зі Сходу. Ворог лізе одночасно на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, кажуть у Генеральному штабі. Вже майже рік, як Москолота намагається витіснити оборонців з Мар'їнки, що геть поруч з окупованим Донецьком. Не припиняються атаки на захисників Авдіївки та постійні спроби взяти в облогу Бахмут. Український гарнізон несамовито відбиває російські потакання з 3 напрямків, випалюючи тимчасово живу силу ворога та його залізяча. До тимчасово окупованого Луганська нещодавно прибула чергова команда інструкторів з Ірану для навчання російських військових застосуванню ударних безпілотних літальних комплексів. Щоб поповнювати втрати в живій силі, противник різними способами заманює до лав російських окупаційних військ різні категорії суспільства. Зокрема, так званих гастарбайтерів. Так нещодавно нашим захисникам, які тримають оборону у Волноваському районі Донецької області, здався у полон один з таких заробітчан. Змінив служіння народу на прислужування окупантам і виправдовує війну. Окупаційного муфтія Криму Еміралі Аблаєва офіційно підозрюють у запереченні російської агресії, прославленні окупантів і колабораційній діяльності. Справою займаються прокуратура Криму та управління СБУ в автономії. Слідчі зауважують, що Аблаєв, який очолює нелегітимне так зване духовне управління мусульман Криму, транслює ідеї руського міра, а після оголошення незаконної мобілізації закликав долучатися до загарбників. Він один з топ-спікерів окупаційної влади. У травні минулого року він був учасником збіговиська колаборантів з числа кримських татар, які клялися у вірності Путіну та Росії. Виступаючи у ряді пропагандистських ЗМІ, він виправдовував окупацію півострова, позитивно висловлювався щодо збройної агресії РФ та загалом транслював ідеї руського міра. При цьому підозрюваний засуджував українську владу та представників кримсько-татарського народу, які виступають проти окупації українського півострова. За свої старання муфтій був нагороджений медаллю за доблесний труд та орденом за вірність долгу від так званої Республіки Крим. Еміралі Аблаєв на чолі фейкового духовного управління заохочує облави в оселях кримських татар, яких потім звинувачують в тероризмі та кидають за ґрати. Його заступник Раїм Гафаров при цьому відкрито заявляє, що всі мечеті окупованого Криму мають підкоритися виключно єдиному центру на чолі з Аблаєвим. Вочевидь, за його ж вказівкою російські силовики затримували неугодних імамів і різали комунікації непідконтрольним мечетям.
Так, там переслідували імамів, але ж ми повинні розуміти, що тамошня релігійна так звана організація, духовне управління мусульман Криму, яке не є легітимним, яке стало колабораційним, воно просто є кукла така. Кукла, ручка така, якою окупаційна влада робить все, що хоче. До злиття з окупаційною владою Еміралі Аблеєв був членом Курултаю кримсько-татарського народу. Ще в перші тижні окупації він йшов поряд із домовиною першої жертви росіян у Криму – Рішата Аметова. Його викрадення, катування та нелюдська розправа шокували всіх. Тоді ще законний муфтій Криму Еміралі Аблеєв обіцяв покарання для винних у розправі над кримським татарином. Згодом пішов з ними на співпрацю. А після звільнення півострова цілком може відправитися за ґрати на 12 років. Зоомародер шукає міжнародної впізнаваності і співчуття. Олег Зубков, який володіє кримським сафарі-парком Тайган і вихваляє окупаційну владу, прийняв журналіста французького часопису «Ле Фігаро». Такий собі Ален, вочевидь, незаконно в'їхав на окуповану українську територію, і все заради інтерв'ю з колаборантом. Той запевняє, що, мовляв, поза політикою і боїться, що лінія фронту пройде по Криму. Нам нужно просто в тех условиях, которые складываются сегодня, выживать и все делать для того, чтобы сохранить коллекцию, сохранить предприятие. Насколько это будет возможно, если здесь будут военные действия, считаю, что это будет невозможно просто. Я не смогу, так как Мариуполь, как Донецк. Бідкається зоомародер і на санкції. Виявляється, Зубков замовив партію диких тварин для поповнення своєї колекції на $500 000. Їх перевозили через Вірменію, але Грузія відмовилася пропускати вантаж. Про гроші, каже, не сильно шкодує. Вочевидь, після зближення з окупаційними чиновниками це не проблема. Этот контракт не совершился, пропали деньги, погибли животные в Армении. И потому что Грузия не пропустила через свою территорию из-за поддержки санкций в Крым. Вот. И, конечно, для меня это очень серьезный удар. Это самая большая поставка. З французьким журналістом Олег Зубков поспілкувався після турне окупованими територіями Херсонщини, Донбасу та Приазов'я. Звідусіль він цупив тварин і вивозив до окупованого Криму під зелене світло окупаційної влади Криму. Сам Зубков публічно заявляв, що в будь-який час може набрати телефоном Сергія Аксьонова. І саме завдяки йому грабує зоопарки і незаконно поповнює свою зооколекцію. Спротив у Криму став відчутно проукраїнським. Він тепер не лише про численні порушення прав людини окупантами, а й у контексті опору російській навалі, каже представниця президента України в автономії Таміла Ташева. Попри полювання на незгодних, наші співвітчизники в окупації діляться новинами про війну, залишають українські графіті та радіють бавовні у Криму, розуміючи, що це наближає визволення. Але те, що ми бачимо спротив зараз, то це українські пісні на весіллях, це українські пісні, пов'язані фактично з такою культурою і воєнною піснею після вторгнення, коли пісні ці транслюють, наприклад, не лише на весіллях, а й в учбових аудиторіях. Це люди, які розповсюджують листівки з інформацією про повномасштабне вторгнення, про жертви.